Ми продовжуємо марафон «Єдині новини». Все найголовніше підготували команди «Фактів» та «Вікон». Ранок у Запоріжжі почався з ракетної атаки. Про це повідомив голова тамтешньої обласної військової адміністрації. Постраждали об'єкти інфраструктури. А близько першої ночі російська армія атакувала Запоріжжя дронами «Камікадзе». Про застосування окупантами ударних безпілотників повідомив секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртєв. Унаслідок ворожої атаки постраждали об'єкти інфраструктури. Почалася пожежа. Інформацію щодо постраждалих уточнюють. У Лимані слідчі завершили ексгумацію загиблих українських військових. Із братської могили вилучили тіла 34 наших воїнів, повідомляє поліція Донеччини. Їх мають ідентифікувати та встановити причини смерті бійців. Потому тіла загиблих передадуть рідним для поховання. Слідчі продовжують працювати над другою братською могилою. Там поховано більше 120 цивільних. Загалом же за останні два тижні у визволених населених пунктах Донеччини поліція виявила тіла 144 загиблих під час російської окупації. З них 108 ексгумовано зі стихійних поховань. Решту знайшли в будівлях і на вулицях. Більшість загиблих, зазначають в поліції, цивільні жителі. Частина з них мають ознаки насильницької смерті, зокрема, осколкові ураження. На деокупованих територіях поліція Донеччини наразі встановила 35 поховань. Кількість загиблих від ракетної атаки, якої позавчора росіяни завдали по Миколаєву, збільшилася до 8. Напередодні по обіді рятувальники знайшли ще одне тіло та закінчили пошукову операцію. Серед жертв і 11-річний хлопчик, якого рятувальники деблокували першим. Малий 6 годин провів під завалами. Його передали медикам, але увечері дитина померла у лікарні. Нагадаю, 13 жовтня о 1-й годині ночі по місту прилетіло 8 ракет С-300. Одна з них влучила у 5-поверховий житловий будинок. Там загинуло 7 людей. І ще одна ракета поцілила у човнову рятувальну станцію в іншій частині Миколаєва. Загинув її працівник. Майже 800 житлових багатоповерхівок пошкоджені, з десяток не підлягає відновленню. Такі дані щодо руйнувань у Миколаєві надає міський голова Олександр Сінкевич. Сума збитків, завданих місту внаслідок атак росіян, наближається до мільярда гривень. Одна з таких багатоповерхівок уже тричі потерпала від потужних вибухів. І щоразу, як мешканці наводили лад, знову прилітала ракета. Утім, рук усе одно не опускають. Латають вирви на подвір'ї та засаджують все навколо квітами. А оця тут була яма, чоловік 10 відер землі сюди наніс і сам зацементував. Тому що це жахливо. Ну, щоб люди бачили, як ми жили. Пані Тетяна показує понівечену стіну будинку, де мешкає вже за 30 років. Ця багатоповерхівка у самісінькому центрі міста вже тричі потрапляла під ворожі обстріли. Перший раз наш будинок постраждав, коли розбомбили адміністрацію. А другий раз касетна бомба, вон сюди прилетіла. Третій від потужного вибуху будинок здригнувся вночі кілька тижнів тому. Це було просто жахливо. Вікна полетіли майже у всіх. Це був найстрашніший, мабуть, удар. Чи не найбільше від усіх трьох ворожих ракетних атак постраждала квартира сусідки пані Галини. Стекла були аж до дверей туди. Аж до дверей. Немножко задержало от це штори. А так стекла летіли аж сюди. Пані Галина розповідає, ледь оговталася від першого удару, як російські ракети завдали нового. Я тільки ушла з кухні, приготувала там завтрак і ушла з кухні, в спальню зайшла. І от це от взрив. І я бігу в коридор, от це ж к дверям туди, там, де вроді би більш безпечно, теж були, поставили окна. Думали, вже ж все, вроді би не буде зима, ж скоро треба ставити. Поставили і опять без окон. Після третього потужного обстрілу затулити вікна допомогли комунальники. Тепер у квартирі пані Галини темрява навіть вдень. Про нові склопакети вона навіть не мріє, лише б якось пережити зиму. Спочатку поставили стекла, тому що думали, що це случайно. Говорять, що дважди в одне місце не падає снаряд. Так що за стекла ми вже не думаємо. Так будемо і зимувати, мабуть. Заб'ємо ще цим пленками.
может, какими-то одеялами. Вот так думаємо зимувати. Сусідки переймаються, як загалом зимуватиме їхній будинок. У своїх квартирах залишилася половина мешканців. Та подадуть тепло до цієї багатоповерхівки лише за умови, що комунальники встигнуть полагодити всі пошкоджені вікна. А тепла нам не дадуть, якщо не будуть забиті вікна. Та попри це, полишати свої квартири люди не планують. Вони підтримують один одного та ховаються від майже щоденних обстрілів в укритті, яке самі ж і облаштували. Це такий в нас під'їзд. Коридор, і ми отут сидимо всю весну. Ми сиділи отут і тут люди. Ми тут рятувалися. Оце дві стіни. Це мій диван. Ми все тут зробили. Лавочки поприносили. У відчай тут не впадають. А навпаки, після кожного обстрілу сусіди беруться наводити лад у подвір'ї. Навіть облаштували великий квітник. В основному тут сусідські квіти. Ми їх просто врятували. Вони стояли на поверхах. Вікон не було. Ніхто там їх не поливав. Але ми звикли. Війна війною, а порядок має бути. Луїза Єрьоміна, Даніл Сліж, програма «Вікна», СТБ, єдині новини. Загинуло багато побратимів, а обіцяного підкріплення так і нема, скаржиться військовослужбовець Російської Федерації. Чергове перехоплення розмови опублікувало Головне управління розвідки України. Телефоном солдат із передової зізнається, що вже б давно втік звідти, от тільки сісти за грати не хочеться, та й сім'я без нього не протримається. А на питання співрозмовника, чи вже бачив на передовій свіжо мобілізованих, відповідає, що їм постійно тільки обіцяють надіслати підкріплення. А на ділі від початку війни воювати доводиться самим. Звідти і втрати такі великі. Що б там не говорили, не розказували, це все чуш повна. Чуш. От, ми тут живемо і нічого. Нічого, ні. Все самі мутимося, робимо щось. В Ніколаївській області, брат. Пацанов убило много, ну, вот, моих, которых я много лет знал. Вот, много пацанов погибло. Хохлы на самом деле хуярятся нормально. Нормально хуярятся. А что ему еще делать? Они все там защищаются себя. Президент США Байден дав доручення держсекретарю Блінкену виділити для України новий, уже другий за жовтень, пакет допомоги на суму 725 мільйонів доларів. Туди увійдуть, зокрема, броньовані машини «Гамві» та боєприпаси. А от системи ППО не передбачені. Про це повідомляє агентство Reuters із посиланням на власні джерела в американському уряді. Техніку та боєприпаси доправлять до України найближчими днями, адже застосують президентське рішення, яке дозволяє швидко передавати озброєння зі своїх запасів, не очікуючи схвалення Конгресу. Загальна американська військова допомога Україні від початку повномасштабного вторгнення Росії вже наближається до 17 мільярдів доларів. А на півдні України на захист неба від російських ракет уже став німецький «Іріс-Т». Таку назву має комплекс протиповітряної оборони, який надав Берлін. У світі цю систему ППО ще ніде не використовували, повідомляють у повітряних силах. Україна стала першою. Найближчим часом нашим військовим має надійти ще три таких комплекси. Збив іглою 4 крилатих ракети росіян. Український військовий за 2 дні масованого обстрілу України зробив неймовірне. Поцілив аж 4 ворожі ракети з переносного зенітного ракетного комплексу. Командування повітряних сил повідомляє, це боєць зенітної ракетної бригади імені гетьмана Пилипа Орлика. Звати військового Ярослав. Він служить на одному з південних напрямків. За виняткову влучність керівництво пообіцяло достойно відзначити воїна. Звання Героя України присвоєно останньому сотенному Української повстанської армії, політв'язню, 99-річному Мирославові Симчичу. Відповідний указ напередодні підписав Володимир Зеленський. У День захисників і захисниць звання Героя України отримали також 15 українських військових. Президент вручив їм найвищу державну нагороду – орден «Золота зірка». Зокрема, її отримав командувач повітряних сил – генерал-лейтенант Микола Олещук за ефективну протиповітряну оборону Києва, Одеси, Львова та Дніпра. Крім того, глава держави вручив 8 військових відзнак – хрест бойових заслуг. Цю державну нагороду присвоюють за видатну особисту хоробрість або видатний геройський вчинок під час виконання бойового завдання. Загалом із нагоди свята державними нагородами відзначені 483 українських військовослужбовці. Розв'язана Росією війна
зараз вирішальна. Ми можемо своєю перемогою забезпечити те, за що боролися покоління перед нами, покоління українців. Ми можемо дати Україні довгострокові гарантії миру, миру і національної безпеки. Вдячність і повага усім, хто став на захист свободи нашої неньки. Щойно у Києві оголосили повітряну тривогу. Просимо киян спускатись в укриття. А також, якщо у вашому місті теж лунає сигнал повітряної тривоги, не подбайте про свою безпеку. А ми продовжуємо. Від 40 до 70 тисяч точної кількості захисниць, які зараз боронять нашу державу, від загарбників злічити не можуть. Це й ті жінки, які обіймають військові посади, і медикині, і воєнні кухарки. Досі вони носили чоловічі однострої. Українці святкували винятково День захисників, а внесок жінок-захисниць був недооціненим. Утім, тепер вони доводять, що аж ніяк не поступаються своїми фаховими навичками чоловікам. Родом з Донеччини із загостреним почуттям справедливості. Катерина ще з юнацьких років вирішила стати військовослужбовицею. З дитинства люблю спорт. Постійно в осередку хлопців знаходилася. Боролася і борюся за справедливість, захищаю слабших. І тому вибір мій очевиден. 2015-го пішла у військо захищати насамперед землі, де народилась і виросла. Донбас – мій дім, на який прийшов ворог. То я рвалась з перших днів на фронт, але потрапила лише в травні 2015 році. Ще відтоді зрозуміла, що повномасштабного вторгнення не уникнути і що це лише питання часу. Ми очікували. Це було очікувано, просто час прийшов в 2014 році. На запитання, чи важко жінкам в армії, усміхається. Взагалі жінкам треба бути і доказувати трошки більше. Не знаю, з чим це пов'язано, але жінкам, щоб досягнути успіху, треба показувати свій професіоналізм, свій бойовий дух, бажання, стремління більше, ніж чоловіка. За 8 років війни в Україні становище жінок у військовій справі суттєво змінилось, певнить засновниця жіночого ветеранського клубу Катерина Приймак. Насамперед, вони поступово зрівнюються у своїх правах з чоловіками. І цьогоріч ми відзначили не лише День захисників України, а й захисниць. А їх у лавах ЗСУ нині більше 50 тисяч. 37 тисяч є військовими, а ще 13 працюють в армії на цивільних посадах. Ну, власне, наша там голова організації Андріана Рехте, яка зараз служить в ССО, в неї починалося все в 2014 році, коли вона була швачкою за документами, але штурмовиком по-справжньому, да, і маючи орден за мужність, беручи там місто щастя, там Луганський аеропорт звільняючи і так далі, от вона лишалася по документам швачкою. Ну і таких дівчат було багато, це і якби побудило нас працювати в невидимому батальйоні і змінювати це. До прикладу, захисницям і досі видають чоловічу форму, бракує взуття менших розмірів та бронежилетів з урахуванням особливостей жіночої фігури. Лише тепер для жінок почали шити військовий одяг. Їм видають чоловічі труси, чоловіча посадка, а жіноча статура, вона інша, ніж в чоловіків. Там інша має бути посадка брюк, немає нагрудної виточки, і через це виникають незручні. Вона задовга, рукава задовгі. Ще навіть саме простоє те, що зроста чоловічі, вони зовсім інші, ніж жінок. В них починається з 164-го зросту, так, а жіночі 152-го. За даними, які навів президент Зеленський, до Дня захисників і захисниць в українській армії 22% жінок. І це найбільший показник серед країн Європи. Сьогодні це найфаховіші бойові медикині, танкістки, кулеметниці та снайперки. Ми видимі, і це вже доказує, що ми на рівні з чоловіками можемо виконувати поставлені задачі. Це круто. І я хочу всіх побратимів та посестер привітати з Днем захисника та захисниць. Дякую за службу. Ксенія Павлишин, Дмитро Матвієнко. Програма «Вікна СТБ», марафон «Єдині новини».
Це все, що встигаємо розповісти. Більше вже за 15 хвилин, а марафон «Єдині новини» триває.